Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Протягом минулої доби ситуація тут не зазнала суттєвих змін. Ворог продовжує гатити по мирних містах та селищах області. Так у селищі Мала Токмачка Пологівського району внаслідок влучання на територію подвір'я приватного житлового будинку. Загинув 54-річний чоловік та 65-річна жінка. Вибуховою хвилею та уламками пошкодженої дах прибудинкову територію повилітали вікна. Попередньо ворог обстріляв село Станка. Ворог здійснив 75 обстрілів по 18 мирних містах і селах, 3 авіаційні удари, 4 атаки БПЛА, 2 ЗРСЗВ та 66 артилерійських обстрілів. Зруйновано 15 цивільних об'єктів – житлові будинки та квартири, господарчі споруди, гаражі, складські приміщення освітнього закладу. Окупанти посилили перевірки українців в тимчасово окупованому енергодарі. Так, за даними центру національного спротиву у місті, почастішали випадки перевірок телефонів та наявність російських паспортів на блокпостах. Вибірково обшукують їх квартири місцевих, де перевіряють гаджети та навіть шукають екстремістську літературу. А тим часом до Мелітополя привезли чергову партію російських військових. Рашисти пригнали у поки що окуповане місто дві партії автобусів до 20 одиниць в кожній. Транспорт припаркували на одному із захоплених машинобудівних заводів. Паніки ні, окупанти чекають, коли зсу випишуть їм зворотній квиток на Росію.